вітаю! В ефірі спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Реальні кадри повсякденного життя поліцейських з нагрудних камер, ситуації, що трапляються на вулицях нашого міста. Це та багато іншого ви побачите в нашій програмі. З вами інспектор патрульної поліції, мене звати Аліна Кравець. І сьогодні ми розкажемо про таке. До сусідки зі зброєю у Кривому Розі чоловік напав на жінку. Ой, гуляла так, що я вдагнулась, він розжовані руки обзивається. З боєприпасами по вулиці патрульні виявили в чоловіка предмети, схожі на набої. А де ви їх дістали? Та нашу вже давно. Наркотичне асорті. Поліцейські виявили у криворіжця речовини, схожі на наркотичні. Чорні – це шекели. У гості з рушницею на вулиці Шерван-Заде місцева мешканка повідомила до поліції про хуліганство. Жінка розповіла, що близько опівночі до неї у двір зайшов сусід із рушницею, пішов до господарчого приміщення та необґрунтовано почав стріляти. Він почав мене душити. І гуляла так, що я вдагнулась, він розжовані руки обзивається. Ось то патрульник. Він на нескільки старше одного сина. Так, і от, виходить, в останньому дворі? Да. Він там живе? Да, там його батьки, мама прибігла. Я на себе вирвалася і забігла вдома. Вулиця? Да, зараз сухо визнаємо. Стріляниною це не закінчилося. Господарка почула постріли та вийшла з будинку. Зловмисник напав на жінку та почав її душити. Потерпілій вдалося вирватися із рук кривдника. Вона одразу зателефонувала до поліції. Правопорушника забрали його батьки. Для подальшого встановлення усіх обставин події на місце викликали слідчі Довгинцівського району. Отримали виклик на службовий планшет хуліганство, а саме громадянка повідомила, що до її приватного будинку увірвався невідомий громадянин, озброєний рушницею мисливською, застосував зброю проти її майна, а після цього напав на неї та намагався задушити. Громадянка вирвалась від нього та викликала поліцію. Прибувши на місце виклику, опитавши громадянку та повідомила, що це її сусід та він пішов до себе додому. На допомогу було викликано екіпаж ТОРу та додаткові екіпажі разом з місцевими зусиллями, а також разом з Довгинцівським відділенням поліції. Штурмом було взято будинок, в якому перебував нападаючий, та було його затримано. Зброя було знешкоджено та проведено необхідні процесуальні дії. Загорівся будинок на вулиці Карнавальній, спалахнула оселя. Містяни вибігли на двір та побачили, як вогонь охопив дах сусідського будинку. Криворіжці негайно зателефонували до поліції. Інспектори оперативно прибули на місце. Ви скажіть, що тут вогонь був, тут у них зал. Пускай лучше туди зразу йдуть. Сусіди розповіли, що у будинку живе жінка з дитиною. Говорили, як про благополучну родину. З яких причин сталася пожежа, не можуть і уявити. Рятувальники загасили вогонь. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Усі обставини встановлюються. Прибувши на місце події, було викликано рятувальників та швидку медичну допомогу. Внаслідок пожежі ніхто не пострадав, причини загоряння встановлюються. З невідомої причини на вулиці Соборності загорілося припарковане авто. Власник «Фольксвагена» в шоці, говорить, що й гадки немає, що могло б бути причиною загоряння його автівки. На місце викликали пожежних. Ваш автомобіль? Документи де? В машині чи у вас? Відходіть. Мужчина, отойдите, пожалуйста. Не дай бог, оно сейчас взорвется, чтобы не пострадать. Пожалуйста, меня сейчас будет тушить, оно сейчас будет стрелять. Пошли, он там. Да, ладно. Я сижу на работе, слышу, что-то бахнет. Вогонь охопив усю передню частину автівки. Власник був поблизу на роботі та раптово почув вибух. Вийшов на вулицю та побачив, як його машина палає. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Для подальшого встановлення усіх обставин на місце викликали слідчо-оперативну групу металургійного району.
Під час несення служби на службовий планшет надійшов виклик про пожежу. Прибувши на місце виклику, по вулиці Соборності був виявлен транспортний засіб «Фольксваген», у якого горіла передня частина. На місце було викликано металургійний відділ поліції та рятувальників. У наслідок пожежі постраждалих немає. З набоями по вулиці. На вулиці Мартіна Шимановського пильні містяни повідомили про підозрілу особу. Заявник вказав прикмети чоловіка та сказав, що невідомий тримає в руках пакет, в якому знаходиться щось підозріле. Що заборонено? Патрони. Які патрони? Та я не розбираюся. А де ви дістали? Ну, не було вдома, дуже давно. Поставте на замінку. Відкрити. 101, 251. Мішок на полосі. А де ви їх дістали? Та ношу вже давно. Патрульні прибули на місце та виявили вказаного чоловіка. Так, дійсно, він був із пакетом. В ході поверхневої перевірки встановили, що всередині знаходяться предмети, схожі на набої. На місце викликали слідчих Криворізького відділу поліції. Вони вилучили у 31-річного криворіжця 124 предмети, схожих на боєприпаси, та направили їх на експертизу. Під час патрулювання центрально-міського району на службовий планшет було отримано виклик про підозрілу особу по вулиці Комуністична. По прибуттю на місце виклику було виявлено громадянина, схожим за орієнтуванням, в якого в руках був поліетиленовий пакет. В даному пакеті при проведенні поверхневої перевірки було виявлено 124 предмети за ознаками, схожими на патрони. На місце виклику було викликано слідчо-оперативну групу Криворізького відділу поліції. На будь-який смак в Тернівському районі патрульні зупинили молодого чоловіка. При появі поліцейських містянин розвернувся та пішов в інший бік вулиці. Своєю поведінкою криворіжець викликав інспекторів підозру, тому його зупинили. Де вони зараз у вас знаходяться? У сумці. Відкрийте сумку, щоб десь міг глянути. Отут метадон і тут чорний. Чорний – це шибка, так? Да? 40 кубов вийшло? Да. Патрульні запитали чоловіка про наявність заборонених предметів або речовин. Він зізнався, що має при собі наркотичні речовини – 40 мл ширки, 8 таблеток амфетаміну та 25 запаяних ємностей з метадоном. 21-річний криворіжець пояснив, що усе знайшов та забрав, так як іноді сам вживає. На місце викликали слідчих, речовини, схожі на наркотичні, вилучили та направили на експертне дослідження. Дана особа повідомила, що при собі є наркотичні речовини, а саме ширка, амфетамін та метадон. Провівши поверхневу перевірку, згідно статті 34 ОНС поліції, дійсно були виявлені дані речовини. Дану особу було повідомлено, що буде викликано слідчо-оперативну групу Тернівського району для подальшого розгляду справи. Чекав на лавці. На лінію 102 надійшло повідомлення про підозрілого чоловіка на вулиці Героїв АТО. Заявник вказав на молодика на лавці та стверджував, що він постійно в їхньому дворі розповсюджує наркотичні речовини. Наркотичні? Смотрите, зараз, согласно статті 34 закону України про нас поліцію, буде поверхнесна перевірка. Іменно поверхнева перевірка. Встаньте, будь ласка. Скажите, руки с кармана достаньте, пожалуйста. Скажите, в каком кармане у вас? В левом. Так, в штанах, да, находится? Курточки, ничего. Руки, пожалуйста, руки в сторону, я сейчас. Что поясница будет. По поверхности одежды я проведу. Проводник. Больше ничего нет у меня? Нет. То есть вот в левом, да, вот здесь, да? Да. В левом кармане. Вказаного хлопця інспектори виявили прямо на тому місці, про яке говорив заявник. Ним виявився 17-річний криворіжець. Він зізнався, що має при собі 29 сліп-пакетів з марихуаною, які нібито зберігав для власного вживання. Прибувши на місце події, було виявлено особу, схожу за орієнтуванням. В ході спілкування останній повідомив, що має при собі 29 сліп-пакетів з речовиною рослинного походження зеленого кольору. Оскільки особа є неповнолітньою, а саме 2003 року народження, на місце події було викликано його матір, педагога та слідчо-оперативну групу Довгинцівського відділення поліції.
Готівка за штраф. Під час патрулювання поліцейські зупинили вас за порушення правил дорожнього руху. Керманич переїхав перехрестя на забороняючий сигнал світлофора. На пасажирському сидінні знаходилась жінка. Щоб шофер уникнув відповідальності, вона запропонувала інспекторам гроші. Ніхто вас сильно наказувати не буде, там штраф, там в течение 15 днів оплатите і заберете. Там 425 гривень. Ой. Страховка є? Не надо, если есть. Есть, все есть. Кошмар. Проводи. У тебя есть деньги? Да. Ждите, на месте нельзя. Давайте мы сядем в машину, я вам отдам все. 500 гривен и будем мы. Молодые люди, давайте. Женщина, смотрите, у нас пишет видеокамера. Да. Вы нам пропонуете на правомірну вигоду. Патрульні неодноразово попереджали містянку, що такі дії караються законом, і за це передбачено кримінальну відповідальність. Але жінка наполягала та усіляко вмовляла патрульних взяти гроші. Цей факт інспектори зафіксували та викликали на місце слідчих. Одним штрафом правопорушення їм не обійшлось. В Металургійному районі було виявлено транспортний засіб, який порушив правила дорожнього руху, а саме проїхав регульоване перехрестя на заборонений сигнал світлофора, а саме червоний. Зупинивши вище зазначений транспортний засіб, за рулем знаходився чоловік. Та рядом на пасажирському сидінні знаходилась дружина, яка запропонувала поліцейським неправомірну вигороді у сумі 500 гривень. На місце події було виконано слідчу оперативну групу Металургійного району для подальшого застосування справи. За кермом без документів. На проспекті 200-річчя Кривого Рогу патрульні зупинили вас за порушення ПДР. Під час перевірки документів інспектори встановили, що керманич позбавлений водійського посвідчення та перебуває в розшуку. При перевірці документів було виявлено те, що ви керували транспортним засобом, не маючи при собі посвідчення водія відповідної категорії, тобто зовсім не мали його. Звідси ви не мали права керування транспортним засобом. Отже, дивіться, під час перевірки було встановлено, що ви знаходитесь в розшуку Ратнівським відділом поліції ГУНП Волинській області за несплату аліментів. Це так? Так. Да. Чоловіка доставили до Саксаганського відділення поліції. Там на нього склали усі відповідні адміністративні матеріали. Про те, що розшукується у Волинській області за несплату аліментів, правопорушник знав та не заперечував. Під час патрулювання в Саксаганському районі було зупинено автомобіль за порушення правил дорожнього руху. В ході спілкування було виявлено, що у даного водія немає при собі відповідних документів на право керування транспортним засобом. Згодом було виявлено, що дана особа знаходиться в розшуку за несплату аліментів. Дану особу було доставлено до Саксаганського відділу поліції. Чистили річку від металу на вулиці Артинській. Патрульні виявили двох осіб, на яких вказав заявник. Поруч з чоловіком та жінкою лежала на землі залізна секція паркану. Вони стверджували, що нічого не крали, а взяли біля річки. Знайшли під річкою, достали з води, несемо, тому що несеться. От патрульні задержали, да, остановили, спрашують, я відповів вам, де її взяв, от можете забрати її собі. Жінка говорила, що вони не крадії, а волонтери, адже дістали з води, а метал точно її забруднював. Чоловік поводився зухвало та агресивно і в своїх діях нічого протизаконного не вбачав. Для подальшого встановлення усіх обставин на місце викликали слідчо-оперативну групу Покровського відділення поліції. Патрулюючи свій квадрат у Покровському районі, отримали виклик на службовий планшет «Крадіжка». Прибувши за адресою вулиця Артинська, було виявлено трьох невідомих людей, які співпадали за ознаками, які вказав заявник. Також поблизу з невідомого лежала секція металевого паркану. Останні повідомили, що цю секцію вони дістали з підмосту, який знаходиться поблизу, неподалік зупинки Шахтарська. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу. Лише два. На Нікопольському шосе завівся дроворуб, так говорив заявник. Казав, що невідомий постійно вирізає дерева в лісосмузі та завантажує дрова в автомобіль. Правопорушника виявили, він пояснив, що спиляв лише два дерева для буржуйки. Ну, спиляв два дерева. Зачем? Буржуйки. Так, а що, два? Только два дерева больше не пиляли? Ні. А що, ребята, говорять, що ви вже ну, стабільно це второй год робите? Стабільно я тут не пилю. Тут пилять кому не лень. Весь завод, воно, гаражі і все остальне.
Чоловік запевняв, що постійно туди не їздить, тільки коли дрова закінчуються. Та говорив, що там спилюють дерева усі, хто живе поблизу. На місце викликали слідчих металургійного району для подальшого розбирання по справі. Прибувши на місце виклику, було виявлено особу, яка незаконно зрізала зелені насадження. На місце було викликано СОК металургійного району. Якщо ви стали свідком порушення закону, телефонуйте на лінію 102. Спільними зусиллями ми зможемо запобігти скоєнню злочинів та правопорушень або негайно їх припинити. Ви дивилися спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». До нових зустрічей на вулицях міста та через тиждень в ефірі головного телеканалу «Кривбасу».